Усім доброго дня. Ми проводимо черговий наш брифінг щодо протидії COVID. Яка актуальна інформація на даний момент? По Україні ми маємо нових захворювань 401, одужавших 128, померлих 19. Що по Хмельницькій області загальна статистика – це 82 підтверджених випадка. Один випадок рахується в Чернівецькій області. З цих 82 випадків за минулу добу нових підтверджено 9 випадків. Тобто 6 – це місто Нетішин, 1 – Хмельницький, 1 – Чимерівці, і 1 – Красилівський, Чимеровецький район, і 1 – Красилівський район. Окрім того, за минулу добу у нас маємо 2 особи додатково, які одужало, і загальну кількість маємо 18 осіб, які одужало з початку епідемії. І маємо 5 летальних випадків за минулу добу, на щастя, нових немає. Що стосується в розрізі районів, у нас найбільше хворих – це Чимеровецький район – 28, місто Хмельницький – 16, місто Шепетівка – 9, місто Нетішин – 8, Городоцький район – 7, Летичівський район – 5, Красилівський район – 4, Хмельницький район – 2 особи і місто Кам'янець-Подільський, Волочиський район – по одній особі. На даний момент більшість осіб хворих перебувають на амбулаторному лікуванні – це 37 осіб, і 21 особа госпіталізована. Одна особа знаходиться на ШВЛ, це в місті Нетішині. Що стосується осіб, які знаходяться на самоізоляції, то у нас на даний час 1100 осіб знаходяться на самоізоляції. Це всі особи, які знаходяться на ізоляції за приписами лікарів. Це загальна статистика, щодо яку ми маємо на даний момент. Основні зусилля, які ми зараз спрямовуємо по боротьбі з COVID, це, звичайно, зосереджені по місту Нетішин. Окрім того, маємо захворювання нове, яке, як я озвучив, по Красилівському району, це священнослужитель. І, звичайно, це створює додаткові широке коло контактів, які сьогодні лабораторний центр відпрацьовує спільно з Національною поліцією і місцевими штабами, додатково відпрацьовує. Це загальна статистика. Давайте перейдемо тоді до питань. У нас багато сьогодні питань. Будь ласка. Сьогодні починаємо із Максима Фарини із сайту 7. Запитання з приводу церков, через те, я так розумію, що є хворий священнослужитель, коли закриють на карантин церкви? Ну дивіться, з цього приводу, ви знаєте, що в нас діє принцип, за яким держава не втручається в справи церкви і навпаки. Тому, звичайно, карантин вводити в церквах ми не маємо права. Так? Але, з іншого боку, постановою Кабінету міністрів України вже обмежено проведення будь-яких заходів, в тому числі релігійних. Тобто самі церкви ми закрити не можемо, але заходи і відвідування цих заходів людьми ми можемо зробити. Ну, в першу чергу, якщо ви бачили, ми проводили величезну роботу і вона дала ефект. Це по відвідуванню самих церков і так само і кладовищ нашими мешканцями, ця робота дала ефект. В той же час ми маємо дійсно ряд випадків захворювання священнослужителів і їхніх сімей. Тому ну, питання актуальне, але вплинути ми, держава на нього, на закриття церков не може. Маємо наступне запитання від Тетяни Силокон з NewsOne. Стосується Нетішина. У Нетішині на вихідні підтвердили 6 випадків захворювання на коронавірус. Нові хворі були у церкві на свята та контактували між собою. Розкажіть, будь ласка, детальніше по ситуації в Нетішині, як проводиться тестування на ХС і чи плануються додаткові обмежувальні заходи? Я думаю, у нас сьогодні присутній з нами головний санітарний лікар області, керівник лабораторного центру Балашов Олег Васильович. Він детально зараз прокоментує, я думаю, ситуацію краще за мене. Будь ласка, Олег Васильович. Так, на сьогоднішній момент, після того, як ми отримали результати тестування і було виявлено 6 позитивних осіб, і проаналізувавши їх, ми встановили, що це двоє людей, один священник і двоє священнослужителів, а також сім'я священнослужителя.
а також сім'я священнослужителя, і, а також є лікар. Вони всі відвідували храм. На сьогоднішній момент людина з проявами більш-менш гострими ГРВІ і та, що підтверджено позитивно вже ковід, це лікар. Лікар, вона зараз лікується у нас в інфекційній лікарні. Всі інші знаходяться на самоізоляції, і більшість із них у двох дітей безсимптомні форми прояву, а також у інших дорослих людей легкий ступінь проявів форми COVID-19. Значить, провівши розслідування, це іде епідеміологічне розслідування, тобто з ким вони контактували, як вони контактували. На цих людей ми вийшли після того, коли дослідили двох хворих на пневмонію, які лежали в інфекційному відділенні в окремих боксах. І тоді ми зрозуміли, що одна із хворих безпосередньо відвідувала храм і з її слів спілкувалася з тими чи іншими особами. Всі контактні встановлені на сьогоднішній день, за контактними встановлений медичний нагляд, і у контактних були відібрані проби. Зараз аналогічно ми проводимо аналогічну роботу, досліджуючи контактних осіб, уже цих людей, у яких встановлений позитивний діагноз на COVID-19. Вони не йдуть на спілкування, а якщо йдуть, то дуже важко, тому що ми встановлюємо, зараз спілкуємося, шукаємо певчих, регента не можемо знайти. Тобто будь-яка інформація зі сторони священнослужителів, вона надається, скажімо так, їй надається мало, а іноді вона взагалі не надається на ті питання, які ми задаємо. Тобто кількість прихожан, хто як контактував з людьми, хто близько контактував, хто не близько контактував. В цьому зараз складається проблема цього епідеміологічного розслідування. Але паралельно у нас є такий стратегічний об'єкт в Україні, як Хмельницька атомна станція. І в зв'язку з тим, що перша хвора, в якій був поставлений позитивний діагноз, працювала прибиральницею на ХС, ми також відпрацьовуємо працівників ХС, які з нею спілкувалися. Вона недовго там працювала, вона буквально 3-4 дні виходила на роботу, але є коло їх співробітників, там цілий відділ госпрофсорганкохунков, який займається прибиранням відповідної території, відповідних цехів. І зараз ми також працюємо по цим контактам. Тобто, що мається на увазі? Встановлено медичний нагляд зі сторони ПМСД і відібрані проби для проведення полімеразної ланцюгової реакції, доставлення в місто Хмельницьке. Паралельно ми також працюємо по працівникам лікарні, в частності інфекційного відділення, де були ці дві хворі, в зв'язку з тим, щоб перекрити ймовірність передачі коронавірусу в лікарнях і профілактики з незараження лікарів. Ми відібрали також ці проби. На сьогоднішній день ми дослідили вже 24 результати у нас є. З них 8 лікарів – це ті лікарі сімейної медицини, або ми їх називаємо ПМСД. Лікарі ПМСД, які обслуговують безпосередньо місто Хмельницьке, місто Нетішин. Чому ми взяли лікарів ПМСД? Тому що до цих лікарів дуже багато людей звертаються, і ми перевірили їх стан, вони всі на сьогоднішній день негативні. Це нас радує в зв'язку з тим, що дуже-дуже велика кількість нетішинців щоденно звертається з іншими проявами хвороб. У когось серце, у когось тиск, у когось печінка і так далі. Тобто, дослідивши цих людей, ми вже можемо впевнено сказати, що поліклініки, тобто ПМСД, амбулаторії можуть не закриватися, можуть працювати до цього часу. Далі ми зараз дослідимо всіх інфекціоністів, через 3-4 години будуть результати, а також дослідимо хворих, які знаходяться безпосередньо в інфекційному відділенні. Нас радує, що інфекційне відділення будувалося в свій час подалі від основних корпусів, таких хірургічних, терапевтичних і так далі. Це нам вселяє надію, і вже за результатами дослідження інфекціоністів ми вже зможемо зробити більш-менш висновок стосовно контамінації працівників лікарні. Щоб у нас не вийшла така ситуація, як в Подільську, колишній Котовську Одеської області, як в Рівненській обласній лікарні, де масово захворіли медичні працівники. Тут у нас також цей напрямок роботи – це профілактика захворювань медичних працівників. Проби всі доставлені.
проби йдуть дослідження. І я хочу ще раз пояснити, що на сьогоднішній день спроможність лабораторії нашої – це 96 досліджень на добу, і вони всі використовуються. Люди працюють, люди навчені, і так що на сьогоднішній день вживаються всі заходи. Наскільки я знаю, штаб в місті Нетішині також працює превентивно. Чому? Тому що з метою зменшити мобільність населення міста Нетішина, це компактне місце. Місто – це люди, які проживають в багатоповерхових будинках і мають квартири і інше. І наша перша задача сьогодні, як тільки ми взнали результат, зразу повідомили штаб, щоб максимально звернутися до населення до часу проведення тих чи інших лабораторних досліджень контактних, зменшити мобільність населення, тим самим переривавши механізм передачі. Тобто, щоб ми вже встановили, я не хочу говорити нульового пацієнта, да, бо ми його вже вряд ли встановимо і так далі, але оці от три напрямки – це профілактика захворювань на ХС, профілактика захворювань лікарів і виявлення можливих хворих серед прихожан. Оце на сьогоднішній день пріоритети нашої роботи. І в продовження цього запитання, знову ж таки, Тетяна Іванівна Силоконь, за інформацією Нетішинської міської ради, 26-27 квітня відібрано лабораторні зразки у 121 людини. Коли будуть готові ці ПЛР-тести? Значить, як ви вже чули, я сказав, що потужність нашої лабораторії – це 96 досліджень на добу. Ми її використовуємо. На сьогоднішній день вже доставлено близько 130 проб. І на завтра планується ще відбір інших проб. Тобто, по мірі надходження цих проб, ми їх досліджуємо. Адже паралельно, ви ж не забувайте, що ми також працюємо із пневмоніями, паралельно ми працюємо із іншими хворими, в тому числі, які лікуються, і ми також проводимо за ними моніторинг, чи вилікуються вони, чи не виліковуються. Тобто, це також додаткові дослідження. Але, я вже говорю, пріоритетом сьогоднішньої роботи це є місто Нетішин. Тим більше, що місто Нетішин у нас він на кордоні знаходиться Рівненської області, яка зараз знаходиться на піку епідемії. На сьогоднішній день там дуже багато виявляється випадків. І враховуючи населення, це близько 50 тисяч, і стратегічність самого цього об'єкта, це є нашим пріоритетом. Шести ПЛР-тестів. Чи підтвердили COVID-19 у 8 людей з підозрою? І одразу, чи є результати 10 працівників ХС, які на лікарняних? Значить, я ще раз говорю, ми дослідили 24 проби, в тому числі і по контактним. Виявили 6 цих позитивних результатів. Робота продовжується. Зараз ми поставили всіх, я ще раз повторююсь, лікарів інфекційної лікарні і хворих. І частково ми вже почали досліджувати працівників ХС. Тобто стратегія дослідження і визначення контактів дуже проста. Це близький контакт. Що це таке близький контакт? Це домогосподарство, в якому проживають спільно люди. Це в першу чергу сім'я ми досліджуємо. А також це спілкування з людиною більше 15 хвилин на відстані менше 1 метра. Тобто такий от дуже простий критерій. Отак ми визначаємо близький контакт і на підставі цього в першу чергу досліджуємо цих людей. Стосовно всіх інших, ми їх також дослідимо, але паралельно встановлюється також медичне спостереження. Тобто одночасно захворіти 100-200 людей, це треба, щоб було велике скупчення людей. Ну, наскільки я знаю, останній місяць у нас в державі введений карантин, і всі заходи, в тому числі по Хмельницькій області, вживаються для того, щоб було уменшення скупчення людей. Ну і профілактична робота ведеться відповідно, і люди володіють інформацією, що таке соціальна дистанція, що таке гігієнічна обробка рук і так далі. Стосовно 6 чи 8 чи 10 проб, я не буду даватися в цифри. Я вам зараз сказав, на сьогоднішній день досліджено 24 проби з Нетішина. І в роботі у нас ще близько 56 проб. Олег Васильович, значить у нас 6 позитивних, 24 мінус 6, 18 негативних результатів. Серед них 8 лікарів,
амбулаторії сімейної медицини. Це ті безпосередні люди, які обслуговують хворих. Тобто пріоритет був зроблений в першу чергу на них. Всі інші питання по доставці проб, по доставці ЦИП, у нас були дуже багато нюансів. Ми сьогодні на штабі спілкувалися, виясняли. По-перше, в перший же день проби були відібрані невірно, але зараз люди вже розуміють, як їх відбирати і доставляти. І робота ведеться системно, робота ведеться професійно, поки що ситуація на контролі, і будемо надіятися, що ми цей ланцюжок все ж таки перервемо. Я ще раз перепрошую, перепитаюся про тих працівників ХС, які на лікарняних. З приводу них, чи були тестування? Значить, на сьогоднішній день, крім того, що проводиться тестування, не написано ні в одному нормативно-правовому акті, що повинні обстежувати це всі люди, яких обстежують в першу чергу контактних, а також хворих на пневмонію. Ну, зараз ми додатково будемо досліджувати, моніторити всіх медичних працівників, хоча ми цю роботу вже проводимо місяць. От буквально вчора вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я, що 5 днів обстежувати інфекціоністів. Цю роботу Хмельницької області ми ведемо окремим рішенням ТЕБ та НС, ми прийняли таке рішення місяць назад, і ми спокійно моніторимо, і за рахунок цього нам вдалося виявити вчасно декілька інфекціоністів в нашій Хмельницькій міській лікарні, декілька професіоналів, але, на жаль, ми в них виявили ковід. Стосовно питання паніки, саме головне – не панікувати. Дослідження проводяться, але ще є так називаємо медичне спостереження. Тобто людина входить на самоізоляцію, тому що близько 70-80% людей вони переносять ковід в легких або безсимптомних формах. Навіть взяти, ми виявили зараз ковід у контактних, у сім'ї священника. Так там безсимптомні форми. Що діти, що жінка, що сам священник. Вони знаходяться зараз на самоізоляції, в Нетішині, не представляючи на сьогоднішній день небезпеки, в зв'язку з тим, що ми їх вовремя виявили, і вони зараз самоізолювалися. Дякую вам. Трошки перейдемо до наступного блоку. З приводу зарплат медикам. Виплата 300% премії медпрацівникам заборожена. І чому досі не надійшли кошти на виплати у райони? Дивіться, я перед тим, як відповідати на це питання, буквально декілька слів ще хотів сказати по Нетішину, по ситуації. Ситуація дійсно у нас по Нетішину на даний момент є контрольована. Там було питання щодо встановлення додаткових обмежувальних заходів. Вони будуть розглядатись ці питання після завершення проведення дослідження лабораторним центром, тому що у нас є пропрацьовані алгоритми, що у випадку, якщо буде захворювання серед медиків, ми можемо застосувати той алгоритм, який нам був напрацьований спільно з лабораторним центром. Як ми працювали по Чимерівці, ми змогли досить швидко і ефективно відпрацювати таким чином, що заклад вже повноцінно може працювати от з 30-го числа. Тому та сама ситуація, робота ведеться з керівництвом ХС. Тобто усі заходи, які давали можливість ХС повноцінно працювати, здійснені. Тобто ХС працює в нормальному режимі. Усі контактні особи, вони на самоізоляції під медичним спостереженням. Ми їх всіх протестуємо. Після завершення тестування ми зможемо дати повноцінну вже оцінку масштабам захворювання і відповідно і заходів реагування. В той же час в органі місцевого самоврядування за рішенням комісії ТЕБ та НС є сьогодні всі механізми для проведення додаткових обмежень, навіть до обмеження пересування людей в громадських місцях у вихідні дні. Тобто все це в руках органів місцевого самоврядування. Звичайно, ми тримаємо ситуацію під контролем. Якщо будемо вважати за потрібне, ми і обласною комісією можемо приймати додаткові обмежувальні заходи. Тепер, що стосується питання по оплаті медичним працівникам, які задіяні в протидії ковід. Кошти ці не заморожені. Тобто у нас на сьогоднішній день ми знаходимося на етапі перехідного реформи, медичної реформи, за якою з квітня фінансування закладів охорони здоров'я здійснює НСЗУ. Відповідно, всі виплати за квітень, в тому числі медикам, які залучені до боротьби з ковід, будуть здійснюватись через нову систему, через НСЗУ. В той же час усі медичні працівники, які задіяні були в боротьбі з ковід у березні, вони отримують відповідні доплати в обов'язковому порядку. Тобто сьогодні ми здійснюємо це трошки через інший механізм, це через медичну субвенцію. Сьогодні у нас було засідання
колегії облдержадміністрації, де ми відповідно перерозподілили 178 тисяч на 95 працівників медичних, які отримують доплати ці за березень. Тобто пройдуть процедури відповідні, кошти надійдуть безпосередньо в заклади, і люди отримують ці доплати в повному обсязі, залежно від тої кількості годин, скільки вони працювали з хворими на ковід. Так, питання з приводу зарплат. Чому досі не надійшли кошти на виплати у районі? Дивіться, тут питання, кошти у райони, в нас тільки поки що отримують два заклади, які задіяні в боротьбі з ковід. Що це мається на увазі у райони? Тобто у нас Хмельницька інфекційна лікарня і Шепетівська. Тобто кошти надійдуть, от як тільки буде завершений перерозподіл цих коштів, ми його перерозподілили, тобто зараз процедура виділення цих коштів департаментом фінансів, відповідно департаменту охорони здоров'я, і після того департаментом охорони здоров'я спрямування на відповідний заклад. От така процедура зараз має пройти. Так, наступне запитання. Головні лікарі окремих ЦРЛ зазначають, що розрахунки за квітень провели, проте очікують на поступлення коштів від НСЗУ. Питання в тому, що вже ніби кінець місяця, 28.04, а вони ще чекають на ці кошти. Це стосується, так розумію, закладів, які не задіяні, так, у боротьбі з ковід. Ну, всіх інших закладів охорони здоров'я, так? Ну, за тою інформацією, яка є наявна у мене, 90% виплат через НСЗУ на заклади охорони здоров'я, вони проведені. Тобто, на даний час, у зв'язку з тим, що медична реформа тільки починає працювати, механізм виплати буде наступний. Тобто три перших місяця виплата буде здійснюватися в повному обсязі, виходячи з розрахунків НСЗУ щомісяця. А далі буде здійснюватися виплата авансу закладом охорони здоров'я, а після того виплата в повної суми, в залежності від обсягу наданих медичних послуг пацієнтам, які покаже кожен медичний заклад. Але якщо у вас є конкретна інформація по якомусь конкретному закладу, де йому не виплачено, будь ласка, надайте, ми її детально перевіримо. Так, і нас запитують, яку суму для виплати премії медикам отримала область, я так розумію, ви назвали 178 тисяч. Так, 178 тисяч – це за березень. За березень. За квітень буде сума? Завершиться квітень, ми будемо бачити по табелюванню відповідних медичних працівників, скільки працівників було задіяно, скільки годин, ну і відповідно буде розрахована сума надбавок. Так, і знову ж таки, щодо виплат медикам, додаткове запитання уточнююче від Валентини Моїсенко. Відсотки нараховуються за фактично проведений час, тобто скільки це вийде грошей? Чи можна назвати приблизну суму для санітарки, медсестри, лікаря, приблизно або там мінімальні, максимальні? По кожному категорії тут складно назвати, тому що все залежить, є тарифна сітка, є відповідні розміри оплати залежно від тарифної сітки, є кількість годин, по якій задіяний був кожен фахівець з роботи з пацієнтом хворим на ковід, але в середньому це від 1000 до 2100 гривень, оце за березень. Так, я ще раз запитаю з приводу медиків. Мене просять зачитати дослівно, коли медики отримують обіцяні винагороди. Я сподіваюся, що вони їх отримують наступного тижня вже. Ну, тобто, це все буде залежати, дивіться, я це так орієнтовно, але все буде залежати, як швидко пройдуть всі ці процедури. Тому що після проведення колегії, яку ми провели, повинні пройти відповідні розрахунки, кошти піти на казначейські рахунки відповідні, тобто є певна процедура. Ми будемо її максимально пришвидшувати, але треба з розумінням прошу віднестися. Тобто медики обов'язково отримують ці доплати, це вже кошти виділені. Так, маємо наступне запитання. Чи отримали матеріальну компенсацію родичі померлої внаслідок хвороби на COVID-19 працівниці Хмельницької ЦРЛ? І яку суму виплатили чи нарахували? Дивіться, в першу чергу тут на що потрібно звернути увагу, що зміни до державного бюджету України, вони передбачають виплати медикам, дійсно, одноразової допомоги сім'ям медиків, які загинули
від COVID, але це медики, які здійснювали ліквідацію наслідків COVID і загинули, тобто медики, які надавали допомогу, в результаті надання цієї допомоги були інфіковані і відповідно померли. У нас в Хмельницькій центральній районній лікарні трошки інша ситуація. Тобто та особа, вона захворіла не під час надання допомоги в боротьбі з COVID, а вона захворіла через побутові контакти. Тому ну, в мене в цьому випадку є певні сумніви взагалі, чи ця особа може, ну, ця сім'я, особа, яка померла, може отримати цю допомогу. А друге питання, для того, щоб ця допомога виділялася, Кабінет міністрів України має затвердити порядок і розмір цієї допомоги. Поки що такої постанови і затвердженої розмірів немає. Так, маємо наступне запитання від Андрія Попика. Скільки часу проходить від забору біоматеріалу до результату тестів в області? А також які вживаються заходи, щоб пришвидшити процес тестування? На сьогоднішній день від забору матеріалу залежить, в якому районі він відбирається. Наприклад, якщо він відбирається в Нетішині, доставка йде його, сам відбор, і доставка десь 3 години. Потім сам весь процес виділення вірусу, і дотримання всіх нормативно-правових актів, які, щоб наші лабораторні дослідження були, відповідали дійсності, це десь орієнтовно 8 годин. Це поки що так. В зв'язку з тим, що ми всі знаємо, що останні 3 роки профілактична служба, в тому числі і лабораторії, вони не фінансувалися. Вони не фінансувалися, обладнання не доукомплектовувалось і нового обладнання не поступало. Я вам скажу так, що попередній ПЦР-амплифікатор, наприклад, у нас був двохканальний, він ще 99-го року. І завдячуючи спонсорам і меценатам, в першу чергу це товариство «Епіцентр», я ще раз хочу наголосити, що це єдине товариство, яке нам допомагає, по суті, будувати вірусологічну лабораторію з нуля. Ми її будуємо дійсно з нуля. Це амплифікатор, і зараз вони нам також придбали дві ламінарні шафи біобезпеки другого класу. Це пришвидшить дослідження. Замість 8 годин, які ми зараз 8-12 годин ми тратимо, використовуючи на робоче місце, ми зараз плануємо зробити 2 робочих місця і вийдемо десь орієнтовно 4-6 годин. Отакі от дослідження. Паралельно ми попросили під'їхати комісію Міністерства охорони здоров'я, яка працювала в п'ятницю. У нас 2 ведучих вірусолога, які об'їжджають кожну область і дають свої так називаємо дорожню карту. Ми напрацювали дорожню карту. І зараз ну, лабораторія – це взагалі дороге задоволення. Ну, орієнтовно це буде в районі 3-4 мільйонів гривень. Це так, щоб підняти кількість досліджень хоча б до 400-500. Щоб вийти на 1000 досліджень, на добу, як зараз вчора президент виступав, сказав, що ми будемо збільшувати і будемо вживати всі заходи, щоб збільшувати тестування. Для цього також необхідно докуплекотуватися і докупити нове обладнання. Перелік цього обладнання є. Дорожня карта доведена до органів виконавчої влади. Ми зараз додатково використовуємо ще приміщення лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Тобто зараз там будуть працювати 2 лабораторії, ми їх об'єднали. Особливо небезпечних інфекцій і вірусологічна лабораторія, що дасть нам можливість проводити перший етап, наприклад, виділення культури. Це самий складний етап. Тобто при прийом заразного матеріалу, його обробка і його інактивація. Для цього у нас вже є всі відповідні. У нас є, скажімо так, 2 шафи біобезпеки і 1 ламінарна шафа. Тобто цей процес у нас буде проходити 1,5-2 години, і тут ми зможемо виділяти до 200-300 проб. Далі все залежить від наявності амплифікатора. Зараз у нас 1 амплифікатор. Комісія нам рекомендувала придбати невідкладно ще 1 амплифікатор для того, щоб вийти дійсно на такі показники, які я щойно назвав, хоча б 300-400. Це і працювати 24/7. 24/7 поки що 4 бригад у нас немає, але у нас є 2 повноцінні бригади і 3-я бригада, яка зараз
закінчує навчання, адже в лабораторії є відповідні допуски. Одні допускаються до заразного матеріалу, інші не допускаються, треті допомагають. Загалом зараз в роботі включено 13 чоловік. Це в тому числі і інформативні підрозділи, і роздруковка результатів. Зараз ми вийшли на такі результати, що як тільки ми отримуємо результат, ми зразу можемо його довести вже до лікарні. Тобто у нас відпрацьовані такі от алгоритми відповідні. Маючи двох вірусологів, і зараз ще є у нас два лікаря, лікар особливо небезпечних інфекцій, яка пройшла відповідні курси по ПЦР-діагностики, і лікар-бактеріолог, це дві завідуючі, ми їх підключили. І зараз ми ще напрацювали ще чотирьох дівчат, які лаборантів, які безпосередньо будуть займатися цією роботою в ламінарних боксах. Тобто, робота ведеться, робота пришвидшується, є свої нюанси, дуже багато нюансів, в зв'язку з тим, що дві лабораторії об'єднуються, і ми будемо частину виводити лабораторії зі свободи на 4А і переводити на іншу адресу, не зупиняючи процесу при цьому. Будемо намагатися підняти кількість досліджень, ну, скажімо так, до 200. Поки що ми ставимо за собі таку мету при наявності такого обладнання. Плюс ми ще закупили додатково зараз ПЛР-бокс, який має надійти до нас через 2 тижні. Уточнення з приводу роботи бригад. Люди пишуть, якщо нетішинці зібрали тести 26-го, а оприлюднили результати 28-го. Це як приклад. А в жінки працівниці АЕС, як вона була госпіталізована 21-го, а результат отримали 25-го. Просто незрозуміла затримка, чи тести збирають, поки не набереться певна кількість для касети, чи не вистачає людського ресурсу, щоб провести оперативно всі аналізи? Відповідь дуже проста. Дослідження має свою цепочку. Відбір матеріалу, я вже сказав, ми проаналізували Нітішин повністю і зробили висновки. На комісії ми кожний крок. Перше, це неправильно був відібраний матеріал. Це, я говорю, матеріал відбирався 24 числа. Він був доставлений, потім ми перенабирали матеріал в інші пробірки, втратили добу. Із-за цього матеріал нам надійшов 26 числа. І, як ви бачите, 28-го в час ночі ми вже мали результат. І вже працюємо в цьому напрямку. Людей у нас хватає. Я вже пояснив по бригадам, дві повноцінні бригади. Єдине, що у нас нам потребує до укомплектування лабораторії. Лабораторія необхідна, ще ПЦР-бокси, необхідні амплифікатори, необхідні відповідні дозатори і так далі. Тобто тест-системи і виділительні системи у нас вже є. Але ви ж самі знаєте, що будувати будинок дуже важко. Необхідно спочатку закласти правильно фундамент, потім стіни, потім криша і вже всередині проводити відповідні роботи. Аналогічна і лабораторія. Ну, лабораторія – це набагато складніше. Тут враховуються всі процеси. І саме головне, щоб не здійснитись контамінації. Бо якщо здійсниться контамінація, лабораторія при затратах, ну, наприклад, зараз це вартість десь 5-6 до 10 мільйонів гривень, вони втрачаються. Контамінована лабораторія, вона вже не зможе функціонувати ніколи. Тобто, будь-яке дослідження проводиться, мало що необхідно правильно його провести, правильно відібрати, правильно транспортувати, правильно доставити, правильно провести дослідження та ще й запобігти професійним захворюванням працівників. Ви ж не забувайте, що, наприклад, я як керівник, я несу повну відповідальність за створення безпечних умов праці працівників. І тут теж багато чого залежить від закупки обладнання, яке їх захищає, від проведення... Робота ж після того закінчується, наприклад, ми закінчуємо працювати в 10 вечора, і ще 2 години робота проводиться по знезараженню приміщень, по знезараженню ПЛР-боксів, по знезараженню всього того матеріалу, який був використаний. Тобто це многогранний процес. І це процес, я вже пояснив, це все одно, що збудувати будинок. Я ще декілька слів я хотів би сказати по роботі саме мобільних бригад. Дивіться, шановні колеги, я прошу звернути увагу на те, що на початку самої епідемії у нас не було жодної мобільної бригади. У нас не те, що у нас не було ні автомобілів, ні персоналу, ні обладнання, нічого взагалі не було. І сьогодні ми за цей короткий період часу ми змогли створити 53 бригади. Звичайно, ми розуміємо, що такий короткий проміжок часу, щоб ідеально працювало. Це не висококласні фахівці, які там роками вже відбирали проби і зараз продовжують цю роботу робити далі. Розумієте? Ми фактично їх за декілька тижнів укомплектували автомобілями,
значить, сумками відповідними, обладнаними, повністю провели навчання персоналу, пробірки, да, провели перевірку знань цим персоналом. Фактично, це були з кожним працівником проводилося навчання. Це не дуже, це не простий процес. Звичайно, є десь людський фактор. Але ми працюємо над цим, щоб зменшити от такі от можливі негативні наслідки. Маємо питання від Анастасії Збродової з Юрія Погіля. За яких умов на Хмельниччині можуть відкрити ринки? Чи взагалі розглядатимуть у нас питання щодо їх відкриття, якщо відповідну постанову завтра прийме уряд? Ну, дивіться, якщо урядом буде прийнято рішення про відкриття ринків, звичайно, і Хмельницька область буде розглядати питання про відкриття ринків. Але ну, будемо дивитися, в якому вигляді буде прийнята постанова уряду. Але з тих проєктів, які ми бачимо, там встановлюють досить жорсткі вимоги. І не кожен ринок, ну, з наших, от зараз як ми дивимося, не кожен ринок зможе виконати ці вимоги. Звичайно, якщо ринки зможуть дотримуватися, наприклад, забезпечити відстань 3 метри між, ну, це те, що зараз в проєкті, відстань 3 метри між продавцями, забезпечити відповідний контроль кількості осіб, які перебувають на ринку, за таких умов ринок може працювати. Ну, будемо бачити остаточний текст постанови, від того будемо прийматися остаточні рішення про відкриття чи не відкриття ринку, тому що ми в першу чергу з одного боку повинні забезпечити дійсно безпеку громадян, з іншого боку ми розуміємо економічні наслідки карантинних заходів цілком. Маємо наступне запитання від Андрія Копика, стосується знову хворих на Тішині. Адміністрація подала інформацію, що серед 6 нових хворих з Тішина працівників атомно немає. Але є інформація, що дружина священника, у якої теж підтвердили COVID-19, є працівником загону відомчої воєнізованої охорони при АЕС. Чи все ж таки серед нововиявлених хворих є працівники атомної? Ну, дивіться, ще раз, серед працівників 6 виявлених хворих немає працівників ВП ХС. Тобто там дійсно та особа, про яку ви говорите, вона дійсно є працівником воєнізованої охорони. Але це не є структурним підрозділом ХС. Вони дійсно забезпечують охорону ХС на території міста Нітішин, але це не працівник безпосередньо ХС, який задіяний в процесах, які забезпечують життєдіяльність ХС. Маємо ще запитання з приводу доплати, але вже стосується працівників лабораторії. Але Сапкої сайту є запитує, доплати працівникам лабораторії теж передбачені чи тільки інфекціоністам? На сьогоднішній день доплат ні за березень, ні за квітень для працівників вірусологічних лабораторій не передбачено. Ми зараз виходимо таким чином, що за рахунок економії коштів загального фонду, ми просто цим людям надаємо премії за ту роботу, яку вони самовіддано виконують. Тобто люди, по суті, працюючи по 12 годин на добу, віддаючи всі свої сили, і я дійсно бачу, там половина з них вже із тиском, і з гіпертонічним кризом були, але люди йдуть на роботу і роблять свою роботу. Дійсно, чесно. І ми зараз контактуємо з Міністерством охорони здоров'я і цікавимося, чи будуть нарахування, чи не будуть нарахування. На сьогоднішній день нам додають відповідь, що така робота вже проводиться, проводяться відповідні розрахунки, але коли надійдуть кошти, ми не володіємо цією інформацією. Чи це буде травень, чи, можливо, це буде червень. Я декілька слів доповню з цього питання. Дійсно, у нас питання доплати медичним працівникам і питання доплати працівникам лабораторії, воно дещо окремо, тому що фактично лабораторний центр, він фінансується напряму з Міністерства охорони здоров'я. І тут є ця проблема, що ми, наприклад, не можемо з обласного бюджету підтримати, але в той же час ми зараз дійсно спільно з лабораторним центром напрацьовуємо пропозиції до МОЗа щодо підтримки цих працівників, які безпосередньо задіяні до роботи дослідження матеріалів по ковід. Я думаю, що ми фактично сьогодні до кінця дня, так ми мали такий лист, да, завершуємо напрацювання такого листа, і від області на Міністерство охорони здоров'я він обов'язково буде спрямований. Я хочу також подякувати керівництву облдержадміністрації. Це була їхня ініціатива. Вони звернулися до нас для того, щоб узнати ситуацію стосовно оплати.
і вийти на Міністерство охорони здоров'я. Я дякую керівництву облдержадміністрації за те, що дійсно вони переймаються цією проблемою на сьогоднішній день. Маю уточнююче запитання з приводу хворих інфекціоністів. Олег Васильович про це говорив десь на початку брифінгу. Журналістка уточнює Валентина Майсенко. Про які кількість випадків захворювань інфекціоністів говорив Олег Васильович? Раніше мова була тільки про одного. Це було два працівника Хмельницької інфекційної лікарні. Під час періодичного моніторингу ми їх виявляємо. У них, скажімо так, безсимптомні форми, вони знаходяться на самоізоляції. Я прізвище не називаю, але це перший був людина, дуже високий професіонал, такий професіонал, всього їх там декілька по пальцям перерахувати, і він от отримав таке от зараження. Інший професіонал надавав допомогу хворій, яка померла, на жаль, це старша людина, і можливо, це також призвело, він якраз чергував ту зміну і безпосередньо все робив для того, щоб спасти цю хвору в тому, і так вийшло, що під час моніторингу ми у них виявилися. Зараз ми періодично у них беремо дослідження і дивимося динаміку, тобто чи пройшов ковід, чи не пройшов ковід. Але, на жаль, наприклад, першого хворого з інфекційної лікарні ми два рази вже брали, два рази він все ж таки у нас позитивний. Але є ще дуже, дуже цікаві напрацювання. Якщо ви хочете, я декілька слів скажу по медичним сестрам, наприклад, Чемеровецького району. Ми дослідили трьох медичних сестер в якості, скажімо так, експерименту. Через 7 днів ми відібрали у них знову проби, не дочекавшися 14 днів, в зв'язку з тим, що у них взагалі не було ніяких проявів, ні кашлю, ні задишки і так далі. І ми виявили, що вони на сьогоднішній день негативні. І для того, щоб дати їхнім сім'ям впевненість в тому, що і чоловіки їхні не захворіли. Тобто дуже цікаво. Зараз сьогодні ми відбираємо другий раз цих медичних сестер. Ну і подивимося, дай Боже, щоб був другий раз негативний результат. І разом з вами порадуємося, що ще 4 сім'ї отримають спокій і психологічний такий настрій на будущее. Питання від Валентини Моїсенко. Тестування, про яке говорив сьогодні міністр? Значить, стосовно імуноферментного аналізу, про який говорив міністр не тільки сьогодні, міністр два дні назад чітко зупинився на цієї проблемі. Він сказав, що у нас проводяться такі дослідження. Але що таке імуноферментний аналіз? Це аналіз наявності антитіл. Тобто це не є ПЦР-метод, який визначає 100% наявність навіть маленької частини РНК-вірусу в організмі людини. А це говорить про те, що людина або перехворіла, або колись стикалася з цим коронавірусом. Але на сьогоднішній день всі знають, що коронавірусів 39 видів. Із них 8 можуть передаватися, 7 можуть передаватися людині. А наша імунна система реагує на будь-який коронавірус. І тут важко визначитися, чи це COVID-19, чи це, наприклад, був SARS в свій час, чи це був MERS в свій час. І зараз вчені всього світу над цим думають, да? чи стоїть взагалі використовувати такі аналізи. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки пішли таким шляхом, вони зараз масово проводять ці дослідження. Чому? Тому що вони, скажімо так, у них ситуація трохи інша. Ви ж бачите, там вже мільйон майже захворівших, і з них дуже багато помирають. І вони пішли таким шляхом. Таким шляхом зараз пішла Чехія. Вони роблять вибірку 25 тисяч людей. Буквально на вулиці відбирають аналізи і дивляться, чи є наявність антитіл. Антитіли вони різні бувають. Імуноглобуліни М чи імуноглобуліни G. М – це молоді імуноглобуліни, на яких були построєні, наприклад, є експрес-тести, які на сьогоднішній день дають похиб у майже 50-60%. А тут будуть визначатися імуноглобуліни G. Це ті імуноглобуліни, скажімо так, старшого віку, які дійсно показують, чи людина стикалася з сімейством коронавірусів раніше, чи не стикалася. Але ж знову ж таки проблема в тому, що цей вірус до кінця не вивчений. Він кожен день нам дає нові загадки. І наявність імунітету, дуже багато вже вчених сходяться до того, що він не продовжительний, да? Скажімо так, він всього 3-4 місяці, цей імунітет.
І це може в зв'язку з тим, що вірус хоче жити, і він постійно мутує, він постійно змінюється, і таким чином надаючи все більше і більше, більше проблем людству. Ну, іде все до того, що коронавірусом ми всі будемо хворіти, ну, приблизно це буде так, як зараз грип, тільки різні види є. І зараз вже навіть в коронавірус вже виділили три види А, Б, С, і по різним місцям земної кулі по-різному люди хворіють. Маємо запитання від Григорія Корякіна з Львові Суспільне. Чи розробляють нині план заходів поступового виходу області з карантину? Наприклад, Кличко в Києві вже накидав пункти, що в нас? Ну, ми ці пункти напрацювали ще раніше, ми їх озвучували під час селекторів обговорень з прем'єр-міністром, під час того, як голова приймає участь в цих засіданнях. Але, звичайно, ми повинні рухатися в тому контексті, в якому рухається вся країна. Тобто ми не можемо запровадити якісь автономні заходи. Звичайно, є постанова 211, яка встановлює карантинні заходи, які в області введені. Ми свої пропозиції внесли. Зараз уряд дійсно визначив 5 хвиль, за якими повинні здійснюватися вихід з карантину. Ну і, власне, я думаю, що найближчим часом от якраз одною з таких хвиль може бути це прийняття постанови по дозволу роботи ринків. Ну і ряд є інших заходів, які напрацьовані. Я би їх не хотів озвучувати до того, як уряд не буде приймати вже офіційні якісь рішення. Маємо наступне запитання, і його адресують одразу Олегу Васильовичу. Угу. Чи варто ходити в масках вулицями та в парках? Чому в стоматкабінет можна потрапити лише тоді, коли болить зуб? Його вже тоді видаляють, а не лікують. Стоматологи завжди працювали при повному захисті. І пояснення про виділення біоматеріалу пацієнтам не пояснення, бо це відбувається в стоматології постійно. Дякую за запитання. Запитання дійсно дуже цікаве. Воно складається з декількох запитань. Стосовно носіння масок, особливо на вулиці. Я особисто відношусь до тих людей, які категорично проти носити маски на вулиці в зв'язку з тим, що у нас вірус. Тут просто необхідно тримати соціальну дистанцію не менше 2 метрів і спокійно собі дихати повітрям і отримувати той самий, скажімо так, той самий вітамін D від ультрафіолету. Чому? Тому що, по-перше, маска, яку навіть зараз на мені ця маска, вона тільки дозволяє мені не заражати інших людей. Тобто я, як свідома людина, ношу цю маску, щоб в закритому приміщенні не наражати на небезпеку інших. На повітрі, тримаючи дистанцію, вірус не досягає тієї концентрації. Чому? В основному, от зараз, навіть наблюдаючи, от у нас 82 випадки, ми ж їх всіх досліджуємо. Да? Це ще не так багато, скажімо так, це не десятки тисяч, але ми вже бачимо, що основний механізм передачі – це у нас іде це близький контакт. Тобто у нас дуже багато сімейних вогнищ, які підтверджують, що при близькому контакті вірус може передаватися ту чи іншу. На вулиці, ну це скоріше за все, це психологічний фактор. Якщо людина йде в маски, він себе більш-менш відчуває. Ми ж не забуваємо, що під час цього карантину збільшилось дуже багато кількість людей з панічними настроями. А панічні атаки, вони в подальшому через рік, через два, через три призведуть до дуже суттєвих зрушень в нервових системах, в психологічній системі і так далі. Тобто до цього необхідно підходити виважено. А в закритих приміщеннях я за те, щоб людина обов'язково була в масці. Ну, якщо ви хочете, то можете бути в респіраторі. Яка різниця між респіратором і маскою? В респіраторі ви захищаєте себе, але ви не захищаєте інших. Тобто ви видихаєте і, можливо, ви заражаєте інших. В маскі ви, наоборот, не захищаєте себе, ну, наприклад, але ви захищаєте інших. От приблизно така різниця між маскою і респіратором. Стоматкабінетів, да, дійсно, там були завжди високі вимоги до безпеки, тому що більшість стоматологів працювали з кров'ю, але зараз і там основні механізми захисту йдуть від крові. Вони використовували і щітки, вони використовували дезінфектанти, вони використовували ультрафіолетові шавки, які відповідно знезаражували інструментарій. Тобто вживалися заходів для відсутності передачі в основному вірусів гепатита Б, гепатита С, адже ми знаємо, що дуже багато людей від стоматологів хапали ці інфекції. А COVID-19 безпосередньо, він через кров не передається.
Він передається при близькому контакті за рахунок воздушно-капельним путем. От в цьому дві великі різниці. Тобто, а стосовно коли виривають зуб чи не виривають, я не спеціаліст, я вам не відповім в такому плані. Так, і я ще з вашого дозволу зачитаю наше вчорашнє запитання з приводу підозри на ковід у чоловіка шепотівки. Так. Його госпіталізували до Хмельницького, який результат? Так, ми дійсно після вчорашнього брифінгу перевірили цю інформацію. Дійсно встановлена підозра особи з Шепетівки, якщо це про цю особу йде мова, 90-го року народження, особі виставлена підозра і матеріали відібрані на дослідження в лабораторний центр. І ми фактично маємо останнє запитання, але вже відповідь на нього вже декілька разів звучала. Чи можна, це від нашої дописувачки під прямим ефіром, Станіслави Комарінської, чи можна відкривати ринки в Кам'янці-Подільському, хочуть відкрити? Ну, я вже прокоментував декілька разів. Можна тобто, да, Олег Васильович, давайте, да, я буквально декілька слів, дивіться. Якщо буде прийнята постанова Кабінету міністрів, так, то і ринок буде відповідати вимогам, які там будуть встановлені, то таких умов ринок може працювати. Ну, так якщо коротко. Олег Васильович, я думаю, зараз детальніше. На сьогоднішній день головним державним санітарним лікарем України прийняті ті аспекти, при яких можлива робота ринків. Це постанова номер 14 від 27 числа. Тут є, зараз я вам скажу, 9 вимог. Якщо ці 9 вимог ринок, керівництво ринку зможе забезпечити і на завтрашньому засіданні уряду, уряд прийме рішення про можливість відкриття продовольчих ринків за умови дотримання цієї постанови, то тоді ці ринки зможуть працювати. А Роман Борисович вже сказав декілька із них. Це наявність на кожному вході на територію агропродовольчого ринку диспансерів з антисептиком, відвідувачів в масках, продавців в масках або в респіраторах, що 2 години необхідно буде обробляти поверхні, встановлення захисних екранів, або це буде термоплівка, або це буде пластик між продавцом і покупцем, дотримання відстані 3 метри між робочими місцями, проведення дезінфекції території ринку, і що саме головне, це відсутність стихійної торгівлі навколо самого ринку. Якщо ці вимоги виконавчі органи місцевого самоврядування зможуть здійснити, то проблем з роботою ринків абсолютно не буде. Маємо ще одне останнє запитання від нашої дописувачки. Вона запитує моє питання по Красилівському району. Чи досліджені вже всі контакти? По Красилівському району там взагалі були у нас детективні історії, і по всім контактам зараз ми відпрацьовуємо село Ключівка, і контакт не дуже багато було досліджено, там в районі 18 контактів. Але у нас і далі продовжується. Зараз у нас знову хвора техпрацівниця, ми виявили, техпрацівниця школи, але школа закрита. Ми там обробили ту школу, провели дезінфекційні заходи. До речі, по Нітішину також по всім під'їздам були проведені дезінфекційні заходи. І по місту Хмельницькому, якщо ви бачите, їздить бригада. Як вчора нам позвонили з трудової 17, говорить, зайшли люди в скафандрах і, говорить, прибирали 3 поверхи. І я говорю, ви не лякайтеся, це говорить про професійних цих людей. Вони роблять так, щоб ви себе відчували в безпеці. В зв'язку з тим, що там є підозра. Це не означає, що є захворівши, але якщо є підозра, наші бригади виїжджають. І з метою попередження ймовірного зараження ми проводимо дуже якісно цю роботу. В тому числі обробляючи вищий поверх і нижчий поверх, де проживає ймовірною підозрою. Всі наші запитання. Можемо дякувати всім, хто їх задавав, і дякувати нашим спікерам. Дякую, шановні колеги, дійсно за питання. Ми дійсно ви нас стимулюєте для того, щоб ми працювали краще і ефективніше. Дякую за вашу увагу. Олег Васильович, вам дякую за брифінг. Будьте здорові, бережіть себе.